Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. І, як завжди, кожного разу, коли ми виходимо в ефір, то хотілося б чимось вас або дивувати, або щось корисне для вас зробити. Сьогодні ми запросили до нашої студії джазовий колектив. Це виконавці класичного джазу. Тож, зустрічаєте цих гурт, цих хлопців не у повному складі, але те, що можна зараз розмістити в нашому ефірі, Євген Самара, кларнетист гурту «Дікс», і Юрій Півень, гітарист. І я так розумію, що сьогодні ми зможемо почути навіть деякі пісні, деякі композиції з вашого репертуару. Отож, раді вас бачити. Добрий день. І добре, що сьогодні ми зможемо почати наш ефір саме з музики. У війну якою може бути музика, на ваш погляд, і щоб краще зараз сприймалося? Для того, щоб покращити настрій, трохи, можливо, підтримати когось, може просто для того, щоб звучала класна, якісна музика? Ну, я вважаю, у війну різна музика може бути, а чому ні там? Угу. Яка кому подобається? Таку і слухає, для підняття патріотичного духу, для того, щоб більше сприймалося українське, там, так, щоб ми могли об'єднуватися, триматися, то можливо українське. Чи це у вас вже от класика є якась там напрацьована? Ви дотримуєтесь такого стилю і такої роботи? Ну, у нас концептуальна група, ми коли хотіли грати, ми одразу концепцію собі вирішили, що ми будемо грати традиційний джаз. І ми намагаємося дотримуватися. Так? А чи є в українській зараз культурі музичній і джазові композиції? Чи є якісь особливі? Чи є щось, що може Україну наблизити до джазового такого виконання якихось підсилів? Ну, українська джазова сцена, вона і так досить сильна. Але традиційний джаз на ній не представлений був. От до останнього, ми зібралися у 17-му році, почали грати. І до того моменту в Україні не було жодного колективу, який би грав традиційний джаз. Саме традиційний джаз, це я маю на увазі там Нью-Орлан, отакі там, це початок 20-го століття, там 1900-ті роки. Ось така музика. Тобто, це початок джазового сходження на землю. І, тобто, мені особливо як кларнетисту було, я за фахом, я академічний кларнетист, але мені було вже те, класична музика так набридла, щось хотілося таке пограти на кларнеті. А що такого характерного можна пограти на кларнеті? Традиційний джаз – це саме той стиль, який може розкрити цей інструмент з іншого боку, тим паче в Україні. Так, ви задоволені вже тим, що зараз цей інструмент зазвучав в поєднанні з гітарою сьогодні. Це буде так? Так. І, можливо, ми зараз зможемо почути якусь одну з композицій. Зможете. Так. Ну що, тоді слухаємо. Сент Луїс блюз. Окей. Thank you.
знаєте, наче перегукуєтесь, спілкуєтесь між собою, коли от інструменти ваші спілкуються один з одним. Ну, так? То так це, ви вже, просто напрацювали так один одного. Це значить, що ми просто досягли музичної нірвани, мабуть. Можливо. Об'єдналися в космічному просторі мистецтва. Та я жартую. Насправді передається це все слухачам, і це дуже приємно, коли ти розумієш, що люди поєднані, в музиці і можуть створювати щось цікаве, щось таке, от те, що може надихати на взагалі кожного. Пане Юрію, а як ви з гітарою розпочали своє існування? Чи вона з'явилася давно в вашому житті? Лет 40 тому, мабуть. 40 років так. тому? Ага, тобто ви майже все своє життя з гітарою, так, так можна сказати. Так. Угу. І це гурт перший ваш, чи вже було багато до того? Багато гуртів було. Оркестри. Угу. Як гітара взагалі споріднюється? Що ви любите грати на гітарі? Які є улюблені ваші композиції? Вся музика, мабуть. А от зараз вам запропонували брати участь у такому джазовому колективі. Це досить таки, ну, я не знаю, не для усіх, скажімо так. Тобто це музика особлива. Це треба, щоб люди цінували її. Це треба, щоб мати вже смак якийсь визначений. Тобто це не для широкого колу, скажімо так. Чому так? Це є наша місія – нести нормальну музику в маси. Я з вами погоджуюсь, так. До речі, хочу сказати, що після початку війни весь шлак, ну багато шлаку він відвалився цього музичного. І шлях для нової музики відкривається, для нових стилів. Ну як, стилі вони не нові, але раніше, щоб там потрапити з якоюсь піснею там на радіо, не дай Бог, там, де там не поють про попи і все остальне. Це не знаю, що треба було робити. Тобто так, зараз змінилося. Як ви думаєте, ну чому саме змінюється? Щира музика, мабуть. А міняються у людей цінності, розумієте? Хочеться справжнього чогось, так? Ну, да. Ну от я теж помітила, що зараз багато гуртів, які раніше не могли нікуди взагалі потрапити, і доводилося там роками писати листи, ну там шукати запрошення там і так далі. Вони зараз потрапляють і є на перших сторінках, і їх слухають, і дивляться, і взагалі це про щось говорить. Тобто наше українське з'являється, воно починає розвиватися, і от з'являються ось такі от течії, такі музичні стилі дуже цікаві. Ну і ми повертаємося вже до того, що повинно бути вже давно у нас. Просто ну, якщо поїхати там в якусь Прагу чи в Варшаву, в Краків, я вже не кажу там про німецькі міста, ви цю музику, традиційний джаз, ви там її мало не на кожному кроці можете почути. Угу. Вона дуже демократична. От, а у нас і ну, до останнього ніхто там не знав, що тут за традиційний джаз. Ми от вже 5 років граємо, і у нас є вже поціновувачі, і люди, які знають, що ми граємо, там планомірно ходять на наші концерти. Тобто, ну, ми над цим працюємо. Це така от. Ну, така місія ваша, звичайно, зараз, так? Ну, да. Можна сказати, що так. І скільки учасників вашого гурту, пане Юрію, ось хотіла все запитати вас, з ким, які ще інструменти є? Окрім кларнету, труба, гітар. Мабуть, піано. Угу. Вошборд. Вошборд, так. Ну, вошборд – це пральна дошка. Ну, натуральна пральна дошка, на ній грають, як на перкусії. Угу. Ну, хто захоче побачити, що то за чудо, може просто на наш концерт прийти. Бас-гітара, да. Мабуть. А, і ще бас-гітара є. Окрім, тобто це шість інструментів. Так, шість, так. Для того, щоб повним було звучання, от чим більше треба музичних інструментів, от, на ваш погляд? Ну, не знаю, ви вже бачите, ми вдвох непогано справляємося. Справляєтесь, так, дуже гарно виходить. Тобто це, якщо буде більше, то, можливо, вона просто буде розширювати свої діапазон. Просто буде там, ну, цікавіше, може, не знаю. Просто буде інакше. Якого віку переважно люди починають цінувати щось таке, от з любого віку, серйозну музику? Колись грали концерт так, для дітей, дитяча філармонія, і Ольга Скуратовська, така діячка, викладач 6-ї музичної школи, робить захід для дітей. Діти маленькі, там 5,
7-6 років, на ура просто сприймають. От бачите, поки ще в них не споплюжений смак, музика, мабуть, то вони якраз дуже добре все це сприймають. А коли починають вже, можливо, щось ще там замусорювати. Ну, просто люди, вони якось такого ніколи не чули. Але коли починають чути, я ж кажу, що вже і починають наші концерти відвідувати, бачиш, що одні ті ж самі люди приходять і питають, коли там наступний виступ і все таке. Так що люди цікавляться. Ну, ми робимо таку велику працю в цьому напрямку. А ну що, послухаємо ще композицію вашу, так? Давайте з задоволенням, хочеться ж більше почути. Everybody loves my baby. Просто неймовірно, чудово звучання таке. Я не знаю, скільки у вас вистачає дихання, такі темпи взяли. Пане Юрію, ви цей темп все підвищували і підвищували, і от кларнет Так. Це як у вас відбувається? Ви на репетиціях це все пропрацьовуєте багато разів? Чи просто от як, у нас є диплом. Ну, звичайно, розумієш, що люди освічені, вони не можуть інакше грати. Так, я жартую. Ну, просто ти так тренуєшся, як в спорті. Угу. Це, мабуть, взаємодія. Да. Взаємодія. Ви так. Кожного дня у репетиції проводите, чи як ви зустрічаєтесь? Намагаємося порідше, щоб друг другу один одному не набридати. Там. А, навіть так? Так, да. Це як? І у вас так виходить все? Тобто вам можна зараз з будь-яким інструментом, ну, так само і Юрію, так, з будь-яким інструментом заграти, і ось так з ходу можете заграти будь-яку композицію. Чи ні? Чи все ж треба налаштуватися і треба виважено підходити до такої справи? Дуже складне питання. Дуже. Просто, ну, знаєте, воно ж... Гарний мисливець не любить полювати, він просто це добре робить. Ну, ти просто це робиш. Я не знаю, там хтось задумав, хірург він задумується, а як я сьогодні зроблю операцію? Ні, там, звичайно, я розумію, що якщо постійно це робити, ну, і вдосконалюватися, да. Звичайно. Ну, зараз так. Важко на це питання відповісти, розумієте? Якщо ти там був початківцем, ти там щось готуєшся, там думаєш, що зараз просто береш і граєш, і все. Це, мабуть, образ життя таке. Вже життя. Бути, тобто це ваша основна професія, ваша основна діяльність, чи ви ще чимось займаєтесь? Ну, ми ще викладаємо в дитячій музичній школі номер 6. Ми колеги по викладанню дітям музики. Ви дітям прищеплюєте той самий справжній смак, який повинен бути. Просто так? Смак. Ну, а далі вони хай самі вирішують, що так, для них там справжнє, що не справжнє. Багато хорошої музики. Діло не в джазі. Куча багатої музики. І попси, той ж, там, і рок, і все. Блюз. Я сам слухаю дуже багато різних стилів.
Тобто просто ми їх знайомимо, тому що а де діти ще познайомляться з різною музикою? Ну, ну так, по телевізору ні. Там. Звичайно, діти повинні зараз мати уяву про те, що є, так, а потім обрати для себе вже той інструмент. Тим паче, ми ж бачимо, чим обертається безкультурна нації. Так. Ну, ми зараз це просто бачимо по своїх сусідах, так званих, що таке безкультурна нація, що вона може потім так, з іншими націями абсолютно зробити. Абсолютно погоджуюсь. Ну і наостанок вже хочеться ще одну якусь композицію, мелодію, так, послухати. Ну, будемо з задоволенням. Айскрім. Поїхали. Браво, Євген Самара, Юрій Півень. Чудове виконання. Просто зараз хотілося і танцювати, і взагалі слухати вас іще і ще. І якби не завершення ефіру, бачите, то хотілося б. І це тільки ми три пісні зіграли. Це тільки три пісні. Я уявляю, що як ви тримаєте своїх слухачів, коли у вас є повний концерт. І знаєте, це справді дуже добре, що ви маєте в собі отой стержень і маєте таку можливість давати зараз краще дітям, щоб вони розумілися і знали всю музику, яка є, так, а собі так потім вже обирали, і так, як ви це доносите, це взагалі дуже приємно. Наостанок хочеться почути від вас побажання для українців, так? Будь ласка, пане Юрію, давайте з вас почнемо. Мирного неба, все. Так, ну це зараз важливо для всіх, для нас найважливіше, так? Будь ласка, ну, пане Євгене. Українці, тримайтеся, все буде добре, рано чи пізно все буде добре. Так, тримаємося. Дякуємо вам, що трохи розрадили, що трошки додали настрою і що справді маєте ось таку силу волі. І коли у вас звучить музика, розумієш, що все на рівні, все дуже добре, дякую, все так вишукано. Дякую. І будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Звісно ж, розуміємо, що концерти, можливо, будуть вашого так, гурту. Да. І якщо будуть концерти, то, звичайно, добре, аби мешканці знали, що вони є, знали, що є такий гурт, і приходили і насолоджувалися якісною, класною музикою у вашому виконанні. Дякую. Тож, дякуємо. Будемо чекати вас у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.